Стосується КП «Житло» після того, як закінчиться судовий спір між підприємством і КП «Житлом», кошти будуть повернуті однозначно, за це не турбуйтеся. Але у вас є спір, один говорить, що 60 тисяч максимально, а ви говорите 112. Суд визначить, яка це сума. Ніякому разі ліквідація не є залишення боргів в стороні. Навпаки. В ліквідкомісію сходяться претензії, які потім вирішуються комісією, яка прийнята рішенням міської ради для того, щоб закрити. Сума це не критична для міської ради, тому думаю, що це питання буде вирішено. Не буде, а вирішено буде однозначно. У мене питання виплата заробітної плати, саме основне. Якщо у вас є проблема з виплатою зарплати, значить, будь ласка, звертайтеся до мене особисто. Колективно. І тому просив би вас, щоб ви з цього питання. Тут є. Ми таке колективне звернення накинули. Якщо воно може бути інше, будь ласка, напишіть інше. Прочитайте зараз. Міському голові Гриценко Олександру Петровичу колективне звернення. У зв'язку з фінансовою ситуацією, що склалася на підприємстві ПАТ «Губнигаз», працівники товариства не отримали заробітну плату за травень, зобов'язаний був виплатити до 7 числа наступного місяця. Наслідком даного порушення виконання колективного договору є виникнення на підприємстві колективного трудового спору конфлікту з метою недопущення погіршень соціальних гарантій колективу, переведення працівників на 4-денний режим роботи та звільнення фахівців підприємства, просимо вас прийняти вирішенню даного питання. Піти за дорученням колективу ПАТ «Губнигаз». І тут, якщо ви погоджуєтеся, я зрозумів. Тут є макеточка, підписуйтеся, подавайте мені, я буду ці питання ваші вирішувати. Щодо заборгованості теплокомуненерго, на жаль, це підприємство обласної комунальної власності. І вчора це питання піднімалося на рівні обласної адміністрації, я там особисто був. Одна із можливостей – це звернення до сесії обласної ради щодо надання певної допомоги комунальним обласним підприємствам для покриття таких боргів. Тому я думаю, що і від імені «Губнигаз», і від міської ради до сесії обласної ради таке звернення буде. Інших шляхів не може бути, тому що ми, міська рада, «Губнигаз», не винні ні копійки за бюджетні установи. Ми, міська рада, теплокомуненерго, не винні ні копійки теплокомуненерго за бюджетні установи. Інших шляхів за ведення коштів нема, крім з обласного бюджету на обласне комунальне підприємство. Оце таке рішення в якійсь мірі задовольнило одних чи інших. Ви вже пройшли все, що можна по теплокомуненерго. Суд. Рішення суду, виконавча служба, арештовані рахунки теплоенерго і арештоване майно. Далі що? Проходження коштів через рахунок і направлення на розрахунок за борги. Оце таке. Ситуація в тому, Олександр Петрович, що Лубни теплоенерго, я розумію, що це не офіційні дані, але вчора чи позавчора отримали 100% заробітну плату. Це люди, боржники, які наші боржники, вони отримують зарплату, ми їм дали газ, а ми, працівники, які обслуговуємо газопроводи, систему обладнання, не отримуємо заробітну плату. І ще я прошу керівництво «Губнигаз», в разі відсутності коштів на заробітну плату або їх недостачі, всі інші видатки, які пов'язані навіть з діяльністю підприємства, програмами, вони зупиняються.
Перше, це заробітна плата. Заробітна плата законом забезпечена. І закон передбачає відповідальність. Да, є борги, є судові справи, але є інші шляхи отримання коштів на підприємство задля виплати зарплати. Зарплата – це святе. На сьогоднішній день наше підприємство знаходиться в тяжкому стані. Сьогодні немає коштів закупити паливно-мастильні матеріали, немає коштів закупити обладнання для ГРП, ШРП, не можна закупити запчастини для заміни, не можна закупити труби для заміни їх, де вони вже пошкоджені. Ну і саме головне, що для нашого колективу є, це невиплата заробітної плати. На сьогоднішній день у нас є затримка, але виходячи з цієї ситуації, два підприємства, це КП «Житло» і «Лубни теплоенерго», нам заборгувало в сумі 7,7 мільйона гривень. Це велика сума, яка в той літній період, коли менше населення, бюджетні організації споживають газ, коли в нас недостача коштів, ця сума нам вистачить для погашення виплати заробітної плати. Для того, щоб люди влітку, наші працівники влітку могли оздоровити своїх діток, могли оздоровитися самі і підготуватися до 1 вересня. Ну а саме просте, могли купити хліб, продукти харчування для того, щоб прокормити свою сім'ю. Завершилася зустріч із представниками трудового колективу «Лубнигаз». Але я хочу сказати, що ситуація, в якій сьогодні опинилися комунальні підприємства нашого міста, вона набагато складніша. Тому що, якщо говорити за заборгованість «Лубнигаз», то в цілому заборгованість перед комунальниками за пільги, за субсидії, я перш за все на цьому наголошую, складає в межах 100 мільйонів гривень. За травень місяць взагалі субсидії не нараховувалися зовсім, а це сума тільки по наших міських комунальних підприємствах більше 2 мільйонів. За квітень місяць ще є борг в межах такої ж суми по комунальних підприємствах міста Лубни. Загальна сума коштів на пільги та субсидії до кінця року, вона завершується у кінці жовтня. Тобто на листопаді, на грудні взагалі поки що немає, навіть виділено із державного бюджету коштів на пільги на субсидії. Тому випадки, коли йдуть нерозрахунки, вони все частіше і частіше. Вимоги колективу, вони, я думаю, що відповідно до ситуації, яка в них складається, вірні, але тут повинно працювати, безумовно, керівництво, яке не повинно стояти за колективом, а повинно спочатку знайти будь-які шляхи вирішення даних питань. Сьогодні по питанню боргів «Лубни Газ» із «Теплокомуненерго» та КП «Житло» матеріали знаходяться в судах. Це вже судові тяжби, які повинні узаконені бути якраз і суми заборгованості, і термін їхнього розрахунку. А по теплокомуненерго взагалі там вже через виконавчу службу стягується через арештовані рахунки. Тому вплинути міською радою досить складно на це. Тим паче, що комунальне підприємство теплокомуненерго є власністю області, і тут місто мало чим щось може допомогти. Але на себе візьме такі зобов'язання. Звернеться до депутата обласної ради Ляшка Руслана Віталійовича, щоб він це питання ініціював перед колегами на сесії обласної ради. І від імені сесії міської ради 14 числа ми звернемося до колег-депутатів обласної ради, щоб розглянули можливість надання
зворотної, безумовно, фінансової підтримки для обласного комунального підприємства «Лубни Теплокомуненерго» в межах хоча б тої суми, яка є в заборгованості до, по відношенню до «Лубнигаз». Всього на сесії, яка відбувається 14 числа, ми навіть по наших міських комунальних підприємствах будемо приймати рішення щодо фінансової їх підтримки, перше, на заробітну плату, і друге, на розрахунки за електроенергію. Оце десь в межах майже мільйон гривень за рахунок коштів, які в міському бюджеті на сьогоднішній день до певних мір не використовуються, оскільки виготовляються десь проекти. Ну, будемо сподіватися, що ця міра десь місяць-два. Але, шановні мої колеги, жителі міста Лубни, по великому рахунку значна частина даних заборгованостей складається через нашу заборгованість перед комунальним підприємством за надані послуги. Комунальному підприємству «Лубни Теплокомуненерго» громадяни нашого міста винні в межах до 10 мільйонів гривень. 10 мільйонів гривень. Шановні колеги, шановні друзі, ми, готуючись до опалювального сезону, ми ще не розрахувалися по попередніх боргах, а вже через 3-4 місяці новий опалювальний сезон. Я прошу і на сьогоднішній день і секретарі міських рад, і голови будинкових комітетів, всі, маючи списки тих, хто заборгував за попередній опалювальний сезон, проходять, вас інформують і просять. Шановні друзі, сезон все одно опалювальний буде, але він може розпочатися або не розпочатися, або розпочатися підготовленим, або який є, такий і буде. Будуть складності, тому я вас дуже прошу, знайдіть можливості. Ми максимально надали пільги і субсидії, за них я вам не говорю, але там була обов'язкова плата, яку повинен кожен був сплатити, чи це за тепло, чи це за воду, чи це за електроенергію. Комунальникам на сьогоднішній день складно, точно так само, як складно всім і іншим. Вони на мінімальній заробітній платі, вони виконують свою роботу. Можливо, не завжди якісно, але через брак коштів якісно вони 100% виконати і не зможуть. Роблять на тих матеріалах, які в них є, ремонтують старе обладнання, надають допомогу тоді, коли вже виникають аварійні ситуації. Тому я просив би і звертаюся до жителів міста Лубни, подивіться свої абонентські книжки, подивіться по заборгованостях, зрівняйте, зробіть звірку і вкрай короткий термін, незважаючи на те, що, безумовно, складнощі є низькі пенсії, низькі зарплати, інші видатки, але, повірте, без комунальних підприємств буде ще складніше і ще важче. Вдається поки що утримувати за рахунок таких підприємств, як «Лубнигаз», трудовий колектив, він працьовитий, він виконує свою роботу. В тому числі водоканал, теплоенерго, ЖЕКи, «Міськсвітло» і інші підприємства, вони свою роботу роблять, але на мінімум коштів і з великими проблемами в частині боргу. І або він є, або його немає по заробітній платі. Досить складно на сьогоднішній день працювати всім. Тому не може бути одному комусь краще, комусь гірше. Всім повинно бути в рівних умовах. Ми звертаємося до і уряду в частині збільшення коштів на пільги та субсидії. Ми звертаємося до обласної адміністрації, щоб в таких ситуаціях хоча б не накладали штрафних санкцій, оскільки невинні підприємства. Як так може бути? Підприємство не отримало кошти, а на нього вже штрафні санкції за неоплату. Такого бути не може, коли воно виконало свою роботу. Але так є. Тому я дуже вас би просив і комунальні підприємства, і керівників комунальних підприємств судитися один з одним, безумовно, ніхто вам заборонити не може. Але ви всі надавачі послуг, ви всі в рівних умовах, шукайте шляхи порозуміння. І якщо для вас треба площадка, то міська рада, міський голова для вас, будь ласка, підходьте і будемо вирішувати ваші проблеми разом, без судів. Дякую.